Я Оксана Чепуренко, співзасновниця кризового координаційного центру. Я Наталія Гончарова, по професії експедитор і логіст. Я Антон Торопалов, кризовий менеджер у сфері державного управління. Я Наталія Кислівіцина, логіст. Я Дар'я Прохорук, студентка. Я Ольга Павленко, експедитор з організації міжнародних перевезень вантажів. Я Ірина Пульвас, консультант з мислення і стратегії. Я Оксана Кирієнко, ріелтор. Мене звати Саша Василенко, і у 2022-2023 роках я була спеціальним представником міністра закордонних справ України з питань гуманітарної допомоги. Я Дмитро Савенков, експедитор по організації міжнародних перевезень. Я живу в Одессе. У нас частный дом, достаточно недалеко от моря. Поэтому я проснулась от того, что были страшные звуки. Ну, как я догадалась, что это такое, потому что опыта, конечно, не было. Но учитывая, что все говорили накануне о том, что может быть, я лично не верила. Мне казалось, что это невозможно, это нелогично. Но когда началось, я поняла, что это оно. Страх, естественно. Мужу говорю, наверное, началась. Он говорит, не может быть, тебе приснилось. Я говорю, нет. И пошла потихонечку складывать 4 ложечки, 4 вилочки, чтобы куда-то бежать. Возле моря это опасно, это реально опасно. Я понимала, что нужно выехать куда-то в поле, я не знаю, или куда-то в другой город, чтобы спасти. У меня 2 девочек, 2 детей. Поэтому я начала собираться. Мы сначала ехали просто, я вообще считала, что мы в поле переночуем, а утром все закончится. Но когда нам сказали, что уже у меня свекровь моя живет в Каховке, что там уже русские просто зашли, и что это вообще не шутки, что это на самом деле что-то такое, несусветно страшное, и что это будет не так быстро. Мы поехали, решили ехать в Варшаву, здесь побыть там денек, другой, третий, пока не закончится. 24-го ми перетнули кордон 3 машинами зі своїми подругами, друзями. Ми чисто інтуїтивно вирішили поїхати на Західну Україну. Це було спонтанно і рішення не зрозуміло для мене досі. І ми 25-го вже були в Варшаві, було складно, в мене було відчуття, що я обнулила життя. У мене нічого не залишилося, крім паспорту, якоїсь валізи, і нічого немає. Я народилась заново. Ми ходили по центру міста, хтось з нас плакав, хтось мовчав. Було відчуття, що ми як немовлята, не знаю, не страх, але не зрозуміло було, що буде далі зовсім. Я був у Жешові, як і всі, напевно, прокинувся о 6 ранку і відчував вже, що це наближається і це сталося. 24 лютого я зустріла в Києві в себе вдома. Прокинулася я до вибухів. Пам'ятаю, що прочитала смс-ку своєї колеги, тому що, так як я працювала в Міністерстві закордонних справ, звісно, ми були вже всі в напрузі. Так? Я прочитала її смс-ку, яку вона мені надіслала там досить пізно, що кажуть, що за 16 за нью-йоркським часом почнеться. Я прочитала, подивилася, яка година в Нью-Йорку, написала їй, що ой-ой, щось вони там запізнюються, і буквально хвилин через 20 я почула перші вибухи вже в аеропорту Жулян. 24 лютого, я пам'ятаю, ніби це було вчора. Мені подзвонила мама з самого ранку і сказала тільки 2 слова – почалась війна. Я була максимально шокована, я не розуміла, що, чому. Єдине, що я зрозуміла в перші моменти війни, це те, що я повинна якось допомагати нашій державі. 24 лютого вночі о 3:15. Я була в літаку, який летів в Україну. Це був останній рейс, цивільний рейс в Київ. Він не приземлився і нас розвернули в небі, тому що в момент знаходження в небі над Києвом ми вже були
в повітряному просторі разом з військовими літаками Російської Федерації. Інтуїтивно я розуміла, що починається війна, і я дуже хотіла встигнути, бо я вивезла дитину і хотіла встигнути вивезти маму і сестру. Розуміючи, що треба встигнути вночі, тому що зранку ми вже не встигнемо. А так як мій дядя був військовим, він завжди казав, що 23 лютого – це святий день для радянської армії. І я усвідомлювала, що 23-го вони відсвяткують, і 24-го почнеться війна. В літаку я просто молилася, щоб ми встигли. Але ми не встигли. Коли ми приземлилися, всі були дуже налякані, тому що по протоколам безпеки неможливо повідомляти людям, що почалася війна. Тому вони просто сказали, що нас повернули з технічних причин. Але вся команда була налякана. Зайшов дуже наляканий менеджер аеропорту, який, власне, не знав, що казати. Я сказала, що можу запропонувати перекладати його, бо в нічному зміну було дуже мало персоналу. І тому мені вручили мікрофон, і я перекладала все, що він говорив. Технічно, поки люди знаходяться в літаку, вони є відповідальністю авіакомпанії, і вони ніде. Тому задача персоналу аеропорту була вивезти нас з літака для того, щоб ми почали знаходитися на території Польщі. 24 лютого 2022 року я проснулася в своїй квартирі у Варшаві десь біля 6 ранку, коли до мене в кімнату війшла моя сестра і сказала, що дзвонила мама, що в Україні почалася війна, що Київ бомблять, що вони не знають, що робити, тому що мама мешкає за Києвом, в Києві у моєї сестри залишилися діти. Ну і взагалі-то було, це був шок. До початку повномасштабного вторгнення, напевно, всі українці розділились на два табори. Одні, які вірили, що ось-ось буде наступ, інші, які не вірили. Я відносилась до другого. Через те 20 лютого ми з сім'єю і друзями виїхали на відпочинок до Польщі. І 24 числа о 4:45 ранку друзям зателефонували і сказали, що почалася війна. Почуття, напевно, це дуже складно сказати словами, описати це словами, тому що дуже важко емоційно зрозуміти, що війна, тобто рідні, близькі залишились там, де почали бомбити, а я в безпеці. Умовно, це реально було найтяжче. Не просто це перша емоція, це на протязі дуже тривалого часу. Я була впевнена і вірила в те, що повномасштабна війна почнеться, тому за місяць до я евакуювала всю свою родину в Ужгород, попередила своїх друзів, поскидалася на додаткові генератори та їжу. Більшість вважали мене психом, тому нічого нового. І сама хотіла залишитися в Києві, щоб зустріти повномасштабно тут, але мене запросили мої американські колеги на один день на конференцію в Варшаву. 23 числа я прилетіла в Варшаву, і заодно там була і конференція з приводу безпеки в регіоні, і прийом на честь нового посла Америки в Варшаві, на який я також була запрошена. Тому вже вечір перед початком повномасштабної ми дуже активно, на жаль, в Варшаві це все обговорювали, і прокинулася я вже в Варшаві. Ми відкрили офіс і працювали здесь з 19-го року. І я останні 5 років, виходить, жив на 2 країни. Да? І займався справами в Варшаві, приїжджав в Україну. В Україні у нас 3 офіси. Київ, Маріуполь, Одеса. В 22-му році я десь в кінці січня приїхав до Варшави і повномасштабне вторгнення зустрів уже тут. Я думаю, що це було, как и большинство людей, да, прокинулся, увидел новини, телефон пиликає, а там страшні речі, бомбят Київ, включил телевизор, и понял, что это
мы все чего чекали, да, и как-то, ну, как бы, как, наверное, большинство громадян Украины, никто не верил, что может быть такая жесть, да. Перша емоція була, що робити, куди біжати. Перше бажання було повернутися додому і бути корисною. Коли протягом першого дня я зрозуміла, що, мабуть, це буде не дуже фізично можливо, тому що всі евакуюються з Києва, і не так багато людей намагалися туди назад прорватися, я зрозуміла, що я не вмію не робити нічого, я маю бути корисною. Я пішла і знайшла Україну в Варшаві. Пішла в посольство України в Варшаві, оскільки я до цього, до повномасштабної, працювала в уряді і знала ряд міністрів. Мені вдалося зателефонувати нашому міністру закордонних справ і сказати, попросити його, щоб він попередив посла, якого я не знала, що зараз прийде дівчинка в посольство і вона буде корисною. Я пам'ятаю, що я прийшла в посольство, посол був готовий, я сказала, що я вмію вести великі проекти, я працювала в уряді, працювала з великими масштабами, тому я здогадуюся, що, мабуть, посольству буде потрібна допомога. Я просто запитала, чим можу допомогти. Є якісь функції, яких не вчать, коли ти йдеш на дипломата. Ти, наприклад, не знаєш, як розвантажувати якісь гуманітарні вантажі, які прилітають з Канади. От. А насправді все звелося до цього, тому що це посольство стало таким центром координації. І їм потрібні були люди, менеджери, робочі ручки, які б розуміли, що далі цим робити і як цим робити. 28 лютого ми приїхали в Український дом, де моя колега познайомила мене з Оксаною Нечипоренко, яка на той момент вже була в Варшаві, і від неї я дізналася, що наразі буде організовуватись такий логістичний центр для того, щоб займатися допомогою в доставці гуманітарної допомоги до України, яка почала їхати, летіти, плити зі всіх країн світу, і це дійсно так було. Ситуація була така, що всі були налякані, і дуже багато гуманітарної допомоги просто доїжджало навіть до кордону. Її вигружали з машин, і машини поверталися в Іспанію, у Францію, бо водії боялися їхати в країну, в якій почалася війна. І для них це ще було, напевно, страшно. Я сказала окей, задачі зрозумілі і починаємо працювати. Той самий день я подзвонила Дмитру, тому що ми працювали в одній фірмі з ним на початку, коли я приїхала до Варшави. Дмитро сказав окей, за годину зустрічаємося. Він приїхав, ми все сіли, обсудили. Потім поїхали до посольства. Я приїхав до посольства, мене Наталя зустріла, відвела до кабінету второго, по-моєму, советника посла. Приїхав уже з ноутбуком, ми підключились і перші вопроси для розв'язання были прямо там в кабинете. Это перше робоче місце, яке там було. Потім, спустя кілька годин, прийшла Оксана. Вот, і тут я познайомився з Оксаною, яка була у нас тім-лідером і керувала цим проєктом, організувала все. І ми почали обрабатывать входящий поток цунамі. Да? Тобто, було таке враження, що йде якийсь цунамі. Ну, у меня телефон, я предоставил там свой польский номер, чтобы на него звонили. У меня телефон просто кипел. Звонили люди отовсюду, связывались люди отовсюду, гуманитарная помощь, что отправлять, як отправлять и так далее. То есть все ехало, все, что надо, ехало, все оформлялось по упрощенной схеме.
Моментально в течение первой недели в Польше исчезли все бронеплиты, бронежилеты, каски, и они начали исчезать по всей Европе. Оно начало прилетать в Варшаву. Это все были эти точки горячие, граница. Столько было там разных ситуаций. Ну, и я понял, что мы как бы не справляемся. Потрібно більше людей. Я вивожу свою команду. Мне сказали, добре, давай. И сначала вышла на работу Настя. Настя засыпалась в течение первого дня тут же. Я понял, что она уже голову не поднимает, и мы все працюем там до 8, до 9. Следом вышел Назар. У нас на тот момент было там 34 працівника в Польше. А дальше оказались потрібні люди. Я как бы надеялся, что приедет мой офис, а мой офис не едет, и связи с ними нет, а работа увеличивается, увеличивается и увеличивается и так далее. Ну, в общем, и тогда наступил час приглашать всіх знайомих, яких я знав до праці. Діма попросив вийти, допомогти, робити те, що ми робили протягом досить тривалого часу. Це організовувати все, верніше, не просто організовувати, а ще обробляти ці всі складні кейси, які тоді падали, скажімо так, з неймовірною швидкістю. І з цим треба було щось робити. І, звісно, я відразу відгукнулася, оскільки я розумію, що це та допомога, що я можу зробити, що я можу привнести для того, щоб можна було якось це витягнути, щоб якось пережити емоційно це. А просто сидіти, склавши руки, це дуже складно. Мені, принаймні, це було дуже складно. 26-го, мабуть, я зустріла Оксану Нечипоренко. Ми теж поспілкувалися, всі були в якомусь емоційному стресі величезному. І вона мене питає, що ти будеш робити? Я кажу, я не розумію зовсім. От зовсім не розумію. Я не знаю, що буде. Вона каже, є робота? Я кажу, я хочу роботу, любу. Давай. І ми зустрілися 28-го вже в понеділок. У нас почалася робота. Наш кризовий координаційний центр починався з 1-28 числа, коли ми всі трьох побачили один одного в посольстві. Я, Савінков і Наташа Кислицина. Ми втрьох були, не розуміли, що робити, але задачі стояли від посольства. Посольство оказалось в якомусь епіцентрі всіх событий, тому що Польща це була найближча, зрозуміліша країна для українців, і всі зверталися в посольство. З першого дня, з 28 числа, ми прийняли на себе шквал цих дзвінків, бо посольські працівники не могли відповідати, у них телефони не змовкали. Буквально день-два після 26-го, напевно, тут з Варшави мені подзвонила Оксана і сказала, що тут в Варшаві проблеми з логістикою, що весь світ намагається надіслати все, що завгодно, і воно все стоїть на кордоні і не рухається, і ніхто не може з цим нічого діяти, бо посольство не для того існує, і щось треба з цим робити. І тоді зв'язався з керівництвом держави, з профільними міністрами, сказав, що така ситуація, чим можу допомогти, і вирішили, що насправді треба створити цю інституцію, бо немає зараз такої організації, яка б могла вирішити це питання, яке дуже гостро стояло. Ну і інші питання там також дуже гостро стояло, тому треба було дуже швидко діяти, брати відповідальність. Це був другий чи третій день війни. Мені подзвонила знайома з мого рідного міста Луцьк і сказала, що вони шукають людину, яка б могла б допомогти. Їм потрібна саме людина, яка знає англійську, українську та польську мови. Я тоді навчалася в Варшавському університеті, моя спеціалізація була лінгвістика,
Тому я зрозуміла, що мої знання мов можуть пригодитися в посольстві. Як мені подзвонили, я відразу прийшла до посольства і почала вникати у все, що відбувається. Ми приймали дуже багато дзвінків. Я спілкувалася з різними людьми, просто дзвонили з різних куточків світу. Мені дзвонили просто зі всього світу на всіх часових поясів. Тобто в мене телефон просто не вимикався в жодної години світового дня. З Америки, з Латинської Америки, з Бразилії, Таджикистану, Європа, вся. В мене просто не вистачало дистанції в телефоні прокрутити дзвінки, які були там години 2-3 тому. З телефонів кодів країн, яких я до цього ніколи не бачив. Все почалося з групи в Сигналі, в яку була додані усі представники дипломатичних установ України за кордоном, які почали писати про те, що ось є такі пропозиції від країн-партнерів. І треба було розуміти, як вести і куди вести. І ми просто спочатку зробили звичайну таблицю в Google Docs, в яку заносили пропозиції щодо того, що куди вести, хто контактні особи. І я пам'ятаю, як мені подзвонив Антон Туропалов і почав задавати питання про гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів. Я не зовсім зрозуміла, звідки, в принципі, Антон Туропалов взяв мій номер телефону і чому саме він мені дзвонить, тому мені так як зрозуміло, що це війна і потрібно було розуміти, хто, що, то я просто позадавала питання своїм колегам, отримала відповідь, і на наступний день, вже зранку, тому що ця розмова відбувалася вночі, мені подзвонила Оксана Чепуренко і сказала: "Боже, ти знаєш, хто така Олександра Василенко?" Я кажу: "Алло, Оксан, це я." Вона: "О, Господи, ти." І таким чином, ми почали з Оксаною вже спільно і з нашим посольством України в Польщі, на базі якого і був створений, точніше розташовувався координаційний центр, почали роботу. В моем понимании было, что я вот прихожу в какое-то помещение, начинаю складывать одеяло, начинаю там как-то продукты питания раскладывать. Я думала, что это будет как-то как гуманитарная помощь, вот какие-то куча всего, и ты должна как-то там разложить, помочь. Когда я пришла, увидела, что там сидят логисты и экспедиторы, и именно люди, которые занимаются логистикой, то мне как-то полегчало. Думаю, так я смогу как-то быть полезна. Логистика что? Это нужно правильно все оформить, правильно все распределить, все правильно организовать. А там сыпалось столько всего, и документы непонятные, все непонятно, куда, что и как. И люди пытались это все организовать. Спочатку мені здалося, наче це був такий трошки хаос, тому що дуже багато роботи, дуже багато дзвінків, всі дзвонять, всі хочуть допомогти. Я була приємно тоді здивована, тому що я зрозуміла, скільки небайдужих людей нас оточує і скільки добрих, які намагаються хоча б якось, хоча б чимось, але допомогти Україні в цю скрутну хвилину. Посольство просто там перетворився на вулик, оскільки логістика – це постійні дзвінки, це постійне спілкування, причому це спілкування в великій кількості, це вирішення всіх поточних питань, оперативних питань постійно. Тобто це не можна сказати, що це було там, ми сиділи в офісі там з 9 до 18. Це відбувалося цілодобово. Тобто це не було значення, це 4 ранку чи 24 ночі. Якщо потрібно було якийсь документ, оскільки там автівка стояла на кордоні, це робилось. Тобто, причому там не обов'язково десь в офісі, це робилось вдома, тільки щоб просто безперебійно той вантаж якнайшвидше потрапив за призначенням. Ми оказалися на такому перехресті всіх питань. Чому? Тому що одні хотіли дуже допомагати, вони прям дзвонили, писали, вони казали, що ми вже їдемо, ми вже веземо, а інші дуже потребували цієї допомоги. І от від одних до інших ми десь були посередині. Ми їх перенаправляли. Треба було якось це питання вирішувати. На тому етапі підключилися, вірвалася Пульвас.
Ми структурували хаос. Мені здається, ми знаходилися в стані абсолютної ентропії, там, де вся система намагалася знайти оцей шлях, де вона гармонізується. Тому від моменту, де всі займаються всім і просто намагаються зрозуміти, що горить найбільше, ми перейшли до системи, де є проєкт, є умовна потреба, і ми її закриваємо. Нам треба було створити кол-центр, і я написала напряму представнику, генеральному директору компанії Play, сказала: я Ірина, я допомагаю посольству, нам потрібен кол-центр. Через 48 годин можна вас набрати. Він скинув мені свій номер, я з ним поговорила, він сказав: ми типово витрачаємо на це 2 місяці, але я вам дам всі ресурси, якщо ви зможете зробити так, щоб воно запрацювало за 48 годин, у вас на це є всі ресурси. І він справді дав всі ресурси. Ми зробили кол-центр за 48 годин, а працював він наступного дня. І пропрацював скільки? 2 роки. Не можна було відмовити нікому. Хтось приносив якусь сумку, хтось палетами, хтось літаками віз. І це треба було структурувати. З'явився теж як ураган Антон Туропалов зі своєю командою. Вони за 3 дня створили продукт на базі Нінекса, в який ми могли це все вносити. Тобто є база даних, яка ці дані в якийсь спосіб містить в себе. Так? Є інтерфейс, який дозволяє ці дані вносити. Є можливість ділитися цими даними з відповідними структурами, щоб ми могли взовні відправляти ці дані і ззовні ці дані отримувати. І юзер-інтерфейс для відповідних посад вже всередині координаційного центру, які могли приймати рішення. Логісти відповідали за транспорт, кладовщики за склад, фармацевти за чек, вже це перевірено, це можна користуватися і так далі. Тобто це в комплекс, модуль за модулем дописувався під все більш комплексну цю систему, якої просто не існувало, бо до цього часу Україна і НАТО не мали досвіду нічого подібного. Я дуже вдячний компанії Ninox. Це німецькі спеціалісти, які розробили цю модульну систему. Я зв'язався з ними, бо користувався цим раніше, зв'язався з ними в перші дні і отримав дозвіл на використання цієї системи, щоб ми могли бути впевнені в забезпеченні безпеки даних і в безперебойному доступі, і в оперативному допомозі, якщо щось функціоналу когось не буде вистачати, і бекапу цих даних. Підключилися різні посольства України в різних країнах. До нас стали телефонувати співробітники там Бразилії, Арабських Еміратів, Англії, Іспанії, місцеві корпорації, люди діаспори, якісь церкви. Вони все збирали і все хотіли відправити. Стало питання, де це все приймати. В цей момент посольство, Оксана підписали меморандум з державною ЗАРСом, Державною агенцією ресурсів Польщі. В РАРСу в Польщі є велика кількість хабів, складських приміщень, і спасибі їм, вони надали їх безкоштовно. Координаційний центр став таким своєрідним логістично-координаційним хабом, який, перш за все, дуже сильно допомагав нам, як співробітникам Міністерства закордонних справ, з логістикою. Потім ми спільно з нашими генконсульствами в Республіці Польща і посольством напрацьовували питання швидкого перетину кордону для гуманітарної допомоги. Але саме координаційний центр, завдяки тому, що там були реально зібрані
хлопці і дівчата логісти, став, особливо в перші тижні, став такою паличкою-виручалочкою, яка допомогла нам не втратити вантаж, допомогла нормально його перевозити через кордон і довозити до адресатів. Це було надзвичайно важливо, тому що тоді йшов вал допомоги, і дуже важливо було зрозуміти, як вона їде, як вона заїжджає, куди вона потім доїжджає. Ну, так скажемо, за 2 роки було відправлено в Україну десь 4,5 тисячі вагонів гуманітарної допомоги і десь біля 1,5 тисячі машин було відправлено гуманітарної допомоги. Як я так пам'ятаю, десь близько 50 країн. Гуманітарна допомога була із Японії, з Бразилії, навіть з Аргентини. Дуже багато було з Саудівської Аравії, з таких країн, як Казахстан навіть. Із такого вантажу, такої гуманітарної допомоги, яка трохи така складніша, ми отримували крани. Ми отримували такі військові машини, великі машини, які там для, напевно, евакуації, може, танків навіть. Ну, такі спеціальні. Дуже багато пожежних машин, дуже багато швидких. В якийсь момент 30% всієї гуманітарної допомоги, яка їхала через Польщу в Україну, їхала через наш кризовий координаційний центр. Я не знаю офіційних даних, скільки ми зробили, але хтось сказав, що коли прокалькулювали, через наші руки пройшло порядка 30% всієї гуманітарної допомоги, яка була доставлена в Україну в той період. Наскільки це багато? С точки зрения непонопольного законодавства, то вже почти монополія. Це, власне, і ліки, і одяг, і швидкі, та все інше, чого вони нині потребують в Україні, все це передають з усього світу. Аби вантажі діставалися нашим швидше при посольстві України у Польщі, вже створили спеціальний координаційний центр. Як і хто зголосився координувати вантажі, розкаже наша Ірина Щербак. Увага! Тисячі пакунків з ліками, їжею, одягом. Чітко на Львів, це Франція приїхала. А ще з Польщі, Швеції, Канади та інших країн світу, які передають допомогу українцям. Яка з медикаментами їде з Люксембургу. Скажіть, будь ласка, вона вже в дорозі, я правильно розумію? Оксана Корнієнко на постійному зв'язку зі всім світом. Коли Київ почали обстрілювати ракетами, жінка виїхала до Польщі. Тут стала волонтером. Щоденно до сотні дзвінків, адже охочих допомогти Україні чимало. Волонтерами стали в один день. От я так хочу допомогти, і він не знав, як це зробити. Він просто відправив машину. І цю машину треба було тоді зрозуміти, де її розгрузити. І оці потоки, все ми кудись скеровували. Разом з Оксаною волонтерять ще близько 30 людей. Всі вони працюють у кризовому координаційному центрі, який створили при посольстві України в Польщі. Кожного тут своє завдання – побудувати логістику, знайти склад, розвантажити. Фура на 10 палет з медикаментами. Підскажіть, будь ласка, чи у вас буде можливість її прийняти? Перший день війни телефони працівників посольства розривались від дзвінків. Українську трагедію поляки та інші країни прийняли близько до серця. Ми залучили всіх дипломатів до того, щоб надавати відповідати на телефонні дзвінки, але це практично було неможливо. Ми не знали, куди давати, що вести, куди це давати. Це був такий хаос. Потрібно було це все організувати, потрібно було це скоординувати. На допомогу дипломатам прийшла Оксана Нечипоренко, керівниця громадської організації. В день нападу Росії вона була тут у відрядженні. Виїхати не змогла, тому прийшла в посольство допомагати. Швидко зібрала команду і організувала координаційну роботу. Польща стала хабом, логістичним хабом для гуманітарної підтримки України з усього світу. Відповідно, це проект міжнародного масштабу, коли в один момент з усіх країн світу в Польщу летять, їдуть та пливуть все, що може зараз допомогти українцям і перемогти, і вижити в тому числі. Від початку війни завдяки координаційному центру в Україну поїхало майже 800 вагонів і 300 фур гуманітарної допомоги. І з кожним днем її стає все більше і більше.
Я була просто в захваті від того, як прості люди, поляки особисто, тому що були такі моменти, коли у нас на сайті висіли адреси складів, де ми приймали гуманітарну допомогу. І мені дзвонили зі складу і казали, що приїхав якийсь поляк і привіз там, наприклад, палету павербанків і хоче передати їх в Україну для військових. І таких випадків було дуже багато. Хтось привозив палету кетчупа, хтось привозив 2 палети йогуртів, хтось привозив генератор. Тобто це показувало, наскільки люди перейнялися тою трагедією, яка спіткала Україну, і як вони хотіли безкорисно допомогти. Інша річ, яка мене вразила, і вона мені вважається ключовою, це відкритість польської сторони. Ми співпрацювали з великою кількістю органів, регулюючих Польщі, і кожна система була максимально відкритою. Вони фактично запитували, яким найкращим чином вони можуть нам допомогти. Люди, поляки, які досить закрита нація і типово ведуть себе обережно. Вони, правда, відкладали все, їхали після роботи. Хто не міг відмінити роботу, хто міг відмінити роботу, відміняв роботу. Вони їхали на кордон, вони зустрічали сім'ї, вони селили їх у себе вдома. Не було жодної людини, жодного поляка, якого я персонально знаю, якого б не було 2 сім'ї українців, 3 сім'ї українців, у всіх його друзів не було українців. Тому я думаю, що польський народ став ключовим в діях польської влади. До нас зверталися величезні компанії, до мене особисто телефонували там, директора Оранжу в Польщі і пропонували обладнання для безкоштовне обладнання для кол-центру. Потім мене почали запрошувати на якісь урядові зустрічі. І от розуміння того, що люди, які ніколи в житті мені телефонували, директор лоту, там авіакомпанії, казав, слухайте, ми тут всіма співробітниками, кожен готовий вселити в себе українців, чим ми можемо допомогти ще, що вам ще потрібно, як можна допомогти. І ти, коли почав особисто вже отримувати шквали дзвінків не просто від волонтерів, від людей з величезними кількістю ресурсів, які тобі дають, це було так щемливо. Ти справді відчув, що поляки, ця нація перейняла, вони щиро воюють з нами в цій війні, вони на нашій стороні. І ще щемливо було, коли хтось, це була директорка Google в регіоні, запитала, а от ви так багато ви запитуєте, ви просите для команди, ще для чогось, а вам щось потрібно? Ви коли їли востаннє? Принесла мені якусь їжу, якусь вивчену їжу, одяг якийсь, тому що ти ж справді приїхав з одним чемоданчиком. І це було, звісно, тобто, коли через тебе проходять всі тонни, все, і тут приходять до тебе з пакетиком, кажуть, а це вам худі, ще одне, а то ви в одному ходите. Мабуть, такі моменти, коли ти відчуваєш силу людського цього братерства, сестринства, коли приходять допомагати в таких масштабах. І мені пощастило, тому що я є такою точкою входу для цього. Це фантастика. Це був березень такий дуже важкий, дуже емоційно важкий. Але особисто для мене це було таким спасінням, тому що ти не думаєш про те, наскільки все погано вдома. Ти розумієш, що ти причетний до якогось чогось досить великого, і ти якийсь малесенький, ти якась, не знаю, гвинтик в цій неймовірній великій системі. І, можливо, там якусь ти користь все-таки приносиш, а не просто сидиш овочем. У меня март месяц был где-то 14-16 часов рабочие часы, а это было все на том фоне, что началась осада Мариуполя, и не было никакого зв'язку. А у нас операционный офис был в Мариуполе. И 70% всех наших людей были там, и они были не на зв'язку. Я не мог с ними связаться, выяснить, что, как, что робити, И мы тут со своей стороны, конечно, подготавливали
для них площадку, ну как площадку, юридически компания была, то есть когда они начали из этого кошмара, из этого ада выходить и связываться, да, там был Дмитро Валентинович, що робити, куди їхати? Я говорю, езжайте сюда, все готово. И мы оказались здесь в состоянии наших, ну, а это было все в течение марта месяца, и ты не на связи с ними, и там еще и родные не на связи, и, ну, вот все вот в таком. Ну, емоційний стан був дуже важкий в тому плані, що, ще раз повторюсь, так як и ты не знаешь, что с родными. Вот. Я со своим дядей, который в Мариуполе, связался в июне месяце аж. Я считал его погибшим. И он у меня в Мариуполе, кто знает город, жил в Ильичевском районе. У меня были друзья, которые вывезли там нашу бабушку. Еще там они вывозили друзей. Я их спросил про Ильичевский район, они сказали, це неможливо. То есть, как бы вот так, ну, такой стан був емоційний, да? Я просто пам'ятаю, коли ми передавали продуктові набори, нам дуже допомагала в цьому Великобританія, були цілі там коробки продуктових наборів, і частина приїхала з них до Харкова. І хтось мені подзвонив, сказав, що зараз є маленьке селище, я не пам'ятаю зараз вже назву, і там залишилось небагато людей. Ну, там, і залишились в основному ті, хто не міг активно пересуватися, да? Тобто лежачі, ті, хто за ними доглядав, і в них реально не було їжі. І завдяки тому, що до Харкова приїхала, харківські волонтери привезли. Ну і люди вижили, по суті. Мене в якийсь момент запитали мої друзі, а як тобі Варшава? Це було, мабуть, на другий місяць початку повномасштабного, це, мабуть, було в березні. І я зрозуміла, що я Варшаву не бачила, тому що коли я прокидалася, їхала в посольство, було темно, коли ми поверталися в квартиру, яку орендували ми, вже було темно, тому Варшави я не бачила, але слухайте, ну ми не їли, ми не спали, ми просто жили цим, і цього було достатньо. З посольства Йорданії Олексій Слука каже, Оксана, хочемо допомогти, держава хоче допомогти. І ми кажемо, добре, готуємо інвойси, документи, що ви будете вести. Один прекрасний день, рано вранці, у них раніше утро, він мені телефонує і каже, все, вони вже загрузили в державний борт і летять. Я говорю, як загрузили? Чим загрузили? Ми не розуміємо. Він каже, я вже не знаю, я дав ваш телефон. І у мене на телефоні є сообщення, я капітан порту такого-то, ви, Оксана, ми летимо, де ми можемо вигрузити те, що ми веземо. Я прибігаю на роботу і кажу, що ж ми з цим робимо? Та спасибі Савінков, нашим логістам. А вони кажуть, зараз вони приземляться, ми там 3 дні безкоштовно можна в терміналі аеропорту Шопен тримати, ми зараз знайдемо машини. Несколько раз созванивался со мной гражданин Дании. Он вез пожарную машину. И мы как бы подготовили место на складе, чтобы она приехала, стала на склад, и мы ее там оформили, передали куда надо. А он проехал наш склад, доехал до государственной границы, набрал меня и говорит, я тут отдал ее добрым людям, как бы, чтобы они ее перекатили на ту сторону. Ну, как бы вот таких ситуаций было очень много. Пізніше з'ясувалося, що є речі, які стосуються медицини, наприклад, і треба склади з відповідною температурою зберігання, з транспортом зберігання. З'ясувалося також, що допомога, наприклад, від Ізраїля чи з Індії, чи з арабських країн надходить не латинською мовою, і ніхто не розуміє, що це за ліки, бо в посольстві індійську, наприклад, мало хто знав. І в який спосіб воно зберігалося, не було можливості з'ясувати. Для цього були підключені спеціалісти з фармацевтики, які визначали діючі речовини, і треба було приймати рішення, чи ми цю партію там на десятки тисяч євро
на сміття, бо воно вже неможливо користуватися ним, бо ми не хочемо підвергати ризику людей вживати якісь речовини, які могли бути зіпсовані в процесі транспортування чи зберігання. Чи можна тим користуватися далі? Отправляли в госпиталь. Американские доноры прислали полевой войсковой госпиталь, да, у нас как бы дефицит койко-мест, он, на жаль, до сих пор есть такие. И вот госпиталь этот собирались разместить в Черновцах. А наши польские коллеги перепутали и в ЖД-накладной указали Чернигов. Ну, ну, как бы людський фактор, ти ж нічого не зробиш. І тут он поїхав, а нам звонят, говорят, где наш госпиталь? Начинаем поднимать документы, запрашиваем наших польских коллег, они говорят, ну, присылают нам копии накладных, мы же сразу побачили, в чем проблема. Ну и начали связываться с Черниговской ОДА, чтобы они вернули и никуда его там не пристроили для собственных нужд. Говорим, это целевая, это надо перенаправить туда, а этой проблемой занимался мой там сотрудник Назар. А потом нам с Черниговской ОДА позвонили и кажут, мы вам все відправимо, только попросить, будь ласка, вашого хлопця, щоб він більше не телефонував нам. Все, як говориться, закінчилось так, як потрібно, все поїхало в Черновці, і там госпіталь этот, слава Богу, ну. Прийшов час, ми змінили локацію і змінили офіс, ми переселилися ближче до посольства, бо ми комунікували з ними дуже часто і поселилися прямо напроти. Я виходила на балкон, ми бачили посольство, люди, навіть вікна співробітників, де ми часто бували. І в якийсь час під вікнами посольства ми побачили мітинг якихось радикалів, які з нападками на посольство України виражали невдоволення діями України, що ми, ну, що я думаю, що це була якась акція спланована і спланована Росією. Нас дуже це збентежило, не знаю, ми возмущалися дуже довго. І Дмитрій Валентинович каже, ми зараз зробимо свою відповідь цьому. Я заміряла з Дімою розміри балконної решітки і замовили банер. І написали «Руський корабль, іди на». І повісили. Це була відповідь тим, хто за гроші відпрацьовував російську повістку дня. І посольство не могло цього зробити. Вони, посольські працівники, чим нам могли. І ми його повісили з першого до останнього дня, поки ми в тому офісі були, воно висіло. І всі, хто приходив на мітинг, українці сміялися і фотографувалися, а всі, хто були проти, отримали відповідь, куди їм треба йти. Да, у нас з'явилась традиція, а почав її Влад Ващук, колишній футболіст «Динамо Київ». Я Владислав Ващук, в минулому футболіст, гравець «Динамо Київ», збірної національної України, заслужений майстер спорту України, старший офіцер реабілітації Національної гвардії України. Влад займався і займається гуманітарною діяльністю, проводить благотворительні футбольні матчі. І от він приїхав и обратился к нам с тем, чтобы мы помогли организовать такое мероприятие в Варшаве. Ну, так мы познайомились, он потом был у нас кілька разів нашим гостем. З Дімою, коли спілкувалися, я казав, у вас щось не вистачає. Я кажу, а чому флаг висить, а що? Ну, говорю, було б прикольно, у вас же багато людей ходить сюди. Ну, да. Ну, якісь звісні люди, хай пишуть вам на флагі, щось підписують, щось розповідають, може щось, ну, якась історія, може там пожелання якесь напишуть. Точно. Ну и я перший, я черканул, и воно пішло. И мы с этого начали традицию, когда гости кризового координационного центра, гости, участники и якісь особи, которые были причастны к нашей деятельности, они все оставляли свою подпись. В результате место на первом флаге дуже швидко закінчилося. У нас з'явився другий флаг.
Вот. Но на нем еще есть место. Ну, на жаль, еще война в нашей державе не окончена, так что лучше бы оно все, конечно, постановилось, но пока маем, що маємо, і наша праця і боротьба триває. Не дивлячись на весь трагізм цієї ситуації, як зібрала нас доля, це були дуже гарні часи. Це були 1,5 року праці, відчуття того, що ми щось робимо прям грандіозне. Прям, ну, без нас би дуже багато б чого б не було. Це хтось мав робити, але це робили ми. Я даже не могу себе представить, что было бы, если бы не эти люди. Вот с опытом своей работы, насколько все быстро подхватили, научились, потому что там были ситуации, которых просто не было, не могло быть. То есть взялись, научились, не побоялись, потому что это огромная ответственность на самом деле. Это даже риски какие-то, потому что ты берешься за то, что, ну, за какие-то, ты даже не понимаешь. Вот осыпалось со всех сторон, ты не можешь даже понять, что у тебя будет там, к концу дня, потому что оно раз пришло, другое пришло, третье пришло, ты успеешь, не успеешь, справишься, не справишься. Это огромная была помощь для Украины, и мне кажется, что если бы не эти ребята, другие могли бы не справиться. Для мене особисто, як для людини, це було дуже важливо, бо не всім нам вдалося відчути себе корисним, причасним до чогось корисного. І я впевнений, що всі люди хотіли робити все, що завгодно, аби в якийсь спосіб долучитися до допомоги країні. Всі з'єдналися. І я просто щасливий, що мав можливість щось робити. Ця вся ситуація, яка склалася, те, що я познайомилась в кризовому координаційному центрі з класними людьми, допомогла мені потім в подальшому і знайти роботу, і мати класний колектив. Шкода, що при таких обставинах, звичайно, але все рівно я дуже рада, що я опинилася в такому оточенні. По-перше, ми допомогли нашому посольству. Ми дуже багато на себе перейняли. По-друге, я маю надію, вірю в це, що та гуманітарна допомога з нашою допомогою була доставлена доцільово до тих, хто на той час в ній неї дуже потребував. І ми дуже багато співпрацювали із благодійними організаціями в Україні. Ми отримували від них звіти, ми отримували фото людей, які отримували ту гуманітарку. Ми отримували подяки, і це теж надихало нас, тому що ми розуміли, що ми робимо те, що важливе. В першу чергу це досвід співпраці з однодумцями, співпраця з людьми, у яких є одна ціль, мета, які всі на одній хвилі і намагаються принести якомога більшої користі для наближення перемоги. Це ж досвід, який зближує. Ми прожили за перші пару місяців те, що люди ту близькість, і спрацювалися так, що люди, мабуть, роками не можуть досягнути, проходячи якісь правильні курси управлінські, менеджерські, те, що ми досягнули за пару тижнів. Ми спілкуємося, в принципі, з усіма логістами. Я їм дуже вдячна. Вони допомагають. І навіть зараз мені, коли в мене виникають якісь питання, щось кудись доставити, порахувати і проробити маршрути, ми постійно на зв'язку з Дімою, з Наталкою, постійно. Звісно, з Оксаною Нечипоренко ми в контакті в дуже плідному. В личном плані я познайомився з дуже цікавими, професійними, інтересними людьми. І я благодарен, якщо б не обставини, при яких то все произошло. Я дуже вдячен тому, що у мене є такий опит співпрацювати з такими людьми разом. І мы до сих пор общаемся, спілкуємось, и это всегда
для меня такая теплая эмоциональная ванна. Я очень признателен им за то, что мы вместе працювали, работали, я знаю их, они знают меня. Это то, что касается персоналии. То, что касается с точки зору профессийного плана, знаете, у всех экспедиторов есть мечта, да? Вот какая мечта? Зробити такий кол-центр, щоб працювала лідогенерація для привлечення клієнтів. От я бачив, як люди, які дуже добре знають системний бізнес, організували таку систему, тільки наоборот, перевертиш. В тому сенсі, що не треба клієнтів шукати, а клієнти тебе шукають. Професія експедитора по організації міжнародних перевезень – це дуже складна в тому, що ти, потрібен час для того, щоб ти став професіоналом. Як в будь-якій професії, тут тобі потрібні знання міжнародної економіки, таможенного права, знання ринок перевезень і так далі. Тобто ти швидко не станеш успішним. Да? Якщо хочеш швидко бути успішним, то существують, мабуть, інші якісь. А тут технологічна модель, яку я лично побачив, лично приймав участь в її построєнні. І я бачив, як воно працює, я бачив, яким об'ємом грузів воно працює. Це, звісно, вражало. Ми зробили свою місію, все було налаштовано, все їхало і все їде. І зараз ті спонсори і ті донори, які оказують ту допомогу, вони прекрасно знають, що і як треба робити, у них є їх получателі грузів, і наша місія completed. Я б не змогла жити з собою, якщо б я не могла діяти заради України. Моя криза якраз сталася після цього, коли координаційний центр розпався, коли питання, яке перед мною постало, це що достатньо масштабне і велике я можу робити тепер. Він розширив моє сприйняття світу, точка нашого доторку. Розширила моє сприйняття світу і дало розуміння, що системи не налаштовані на великі трансформаційні зміни. Коли вони стаються, зміни очолюють люди. І ось це безцінний досвід. Це прекрасні люди. Люди, які, мабуть, в реальному житті, в рамках систем, бізнесів, якими вони займалися, ніколи б не зустрілися. Але так як вони були об'єднані однією ідеєю, вони стали проявом ефективної взаємодії, людської краси і дружби. І нас зв'язує всіх щось важливе. Мені здається, це неможливо замінити. Це не завжди. Я думаю, що зі мною багато хто погодиться, що ми робили, відчували себе потрібними. І це і є ідентифікація українців. Флаг был и в компании, и этот флаг находился в офисе. Как я уже сказал, у нас было 3 офиса в Украине, сейчас 2, да? То есть Одесса, Киев, Мариуполь. Флаг хранился в том офисе, который лучше всех закончил год по показателям. Да? И в 2021 году это был Мариупольский офис, и этот флаг был в Мариуполе. И офис там был, естественно, разграблен, уничтожен. Но, тем не менее, флаг удалось сохранить. И он находился с Мариуполя, а потом его я не буду разглашать детали, но, в общем, его сначала доставили на территорию Грузии, потом Европы. И вот он где-то полгода назад оказался здесь у нас. Он сейчас у нас здесь на стене, рядом с теми флагами, на которых люди с нашей державы, да, рядом с 2 державными прапорами и наш. И как мы решили, он сейчас тут у нас немного отдохнет, потом мы его отправим в Киев, чтобы он находился там, где ему должно быть.
Україна.